запросити в робочу президію весь педагогічний колектив учителів Довгопристанської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня. Прошу. Поіменно Войтовського Володимира Васильовича, Войтовську Любов Вікторовну, Довгу Дмитра Яковича, Довгу Марію Васильівну, Єркіна Василя Васильовича, Єркіну Світлану Дмитрівну, Кавтіченку Галину Борисівну, Нію Миколаївича, Колесник Арканія Петровича, Колесник Ірину Олексіївну, Кочубей Наталію Леонтівну, Кучмару Юрія Анатолійовича, Кучмару Галину Михайлівну, Коїщук Світлану Миколаївну, Постову Валентину Іванівну, Салатова Володимира Матвійовича, Салатову Людмилу Олексіївну, Сильківського Віктора Пилиповича, Сильківську Надію Іванівну. Сільського голову Тітаренко Сергія Миколайовича, голову СГВК «Мир» Іванину Івана Федоровича. А де музика? Для проведення урочистого свята давайте офіційно всі разом запросимо наших випускників. Оголошую розпочати.
пам'ятник загиблих воїнів, які звільняли територію нашого села, територію нашої держави, надається право кращим учням нашої школи, Ременяк Олені, Тітаренко Євгену, Соловнар Владиславу, Кучмарі Катерині. Традиційні зустрічі
1990 рік, коли вас на урочистій лінійці на шкільному подвір'ї приймали вас колектив учителів нашої школи, а проводжали вас ваші батьки до першого класу. Тоді, 11 років тому, на тому урочистому святі директор школи вам вручав перший документ. Це учнівський квиток, де сьогодні ви замінили його отримати атестат про середню освіту. В урочистій тиші до вас зверталися учителі, учні, ваші батьки, громадськість. В той день 1 вересня 1990 року для вас вперше прозвучав перший дзвінок. Ви вперше переступили поріг рідної школи, вперше сіли за парти, вперше почули і написали незграбною ручкою першу літеру, перші слова «Мир, мама, батьківщина». Протягом 11 років ви подавали важку програму з рідної національної мови, математики, фізики, хімії, історії, правознавства, географії, біології, зарубіжної, іноземної, інформатики та інших предметів. Вас кожен день в школу ми приймали і проводжали, одягали, годували, розважали як своїх рідних дітей. Ви навчалися в добре обладнаних класах, кабінетах, світлому, гарному спортивному залі, адже ви виросли і загартувалися в школі. Ми годували вас смачними обідами, в теплій їдальні, добре обладнаний майстерні. 31 травня цього року на урочистій лінійці для вас звучав останній дзвінок на останній урок. І знову колектив учителів та ваші батьки вам бажали успішно скласти вперше державну атестацію. Всі ви добросовісно віднеслись до цієї важливої справи. Успішно склали вперше державну атестацію. Ми все оцінили по новій формі оцінювання, це по 12-бальній системі. Ви показали високий, достатній та середній рівень навченості. Це підтверджується і тим, що при вступі до вищого учбового закладу Одеського університету в цьому році наші учні, 4 випускники і 1 учень в Черкаській, показали високий рівень підготовки знань з історії України, всесвітньої історії, національної мови, математики, хімії, фізики, правознавства та інших предметів. Я особливо вітаю вас за це. Дорогі 11-класники, сьогодні сама знаменна подія у вашому житті. Ви отримуєте атестат про загальноосвітню школу 1-3 ступенів. А як же тепер буде далі? Що чекає вас завтра? Сьогодні перед вами стоїть багато проблем. Залишились позаді веселі шкільні роки, а попереду дорога довжиною в життя. Тепер настала пора, а можливо саме відповідальна пора, коли ви самі повинні вирішити свій подальший життєвий шлях. Ми вам віддали все, свої знання, передали вам досвід життя і, як кажуть, і серце, і душу. Адже на уроці ви навчались, як потрібно вчитись, а на перерві позаурочний час, як потрібно жити. Відтепер ви несете повну відповідальність не тільки за себе, а й за свої вчинки. Ми дуже раді, що протягом 11 років, крім навчального процесу, ми проводили з вами десятки сотні виховних заходів. І це, я вважаю, дало позитивні результати, тому що серед вас немає і не було жодного правопорушника. І це, напевно, є гордість школи і батьків, що ви навчили і виховали добрими, чуйними, розумними, гарними юнаків і дівчат. Промайне зовсім небагато часу, і кожен з вас обере свій шлях. Ви запам'ятайте моє звернення до вас, а можливо це буде перший наказ – продовжити навчання, здобути любиму вам професію, здійснити свої мрії. Де б ви не були, ким би ви не стали, будьте насамперед людьми. Це головне для вас і для суспільства. Пам'ятайте, без цього ви не зможете жити повноцінним життям. Не забудьте запасти світлою мрією, втілити її в життя. А це вам допоможе сильна воля, мужність і терпіння. Навчіться долати перешкоди, знайдіть в собі сили, боротися з бідністю і неправдою, якщо вони стануть на вашому шляху. Тільки сильний духом зможуть подолати перешкоди і невдачі. Поважайтеся, виберіть собі.
нашому українському народу. Озбройтесь добротою, адже вона так потрібна сьогодні і в даний період всім людям. Не скупіться на ласку, доброту, ніжність і милосердність. Огляньтесь, чи немає поряд з вами людини, яка сладкіша за вас потребує вашої допомоги. Допоможіть їй, підтримайте хоч морально. Пам'ятайте, ким би ви не стали, ви несете повну відповідальність за долю нашої держави. Адже вам працювати і жити в теперішньому 21 столітті. Сьогодні, як і завжди, за вами пильно слідкують ваші батьки, учителі та ваші односельчани. Ось подивіться, скільки їх прийшло в цей гарний зал. Багато істин простих і вічних допомогли вам спагнути ваші вчителі. Ті, хто ось зараз з любов'ю і болем дивляться на вас. Дивіться в ці обличчя, ці вспомнені гіркоти розлуки очі. Запам'ятайте їх такими. Сьогодні, коли ви покидаєте стіни рідної школи, на вас чекають тернисті дороги життя. Не осоромте честі випускника рідної школи. Пронесіть в своїх серцях почуття поваги до вчителя, чия праця була віддана вам сповна без останку. Сьогодні, проважаючи вас у самостійне життя, особливо в такий нелегкий і скрутний час, педагогічний колектив нашої школи дає вам урочистий наказ. Оберіть ви свій вірний шлях, хай для вас він буде довгим і світлим. Нехай обійдуть вас стороною біди і печалі. Нехай ніколи не повториться той вчорашній сумний день 22 червня 1941 року. Вчора було 60 років. Чорнобильська трагедія. Події на Балканах, на Близькому Сході, в Азії, в Чечні, де діти замість навчання в школах перебувають в бомбосховищах. І все ж таки, у найважчі хвилини пам'ятайте, є на світі правда, вірність і любов. І немає нічого дорожчого за батьківщину та рідну матір. І якщо це буде потрібно, станьте на її захист. Де б ти не був, покажи приклад у роботі, військовій службі та й продовженні навчання. Бери активну участь в громадсько-політичному житті того колективу, де ти будеш працювати. Особисто я, колектив учителів нашої школи, вірить у кожного з вас, і ми сподіваємося, що ви завжди будете гідними громадянами нашої батьківщини. Ви повинні продовжити ті славні традиції школи, рідного села, Первомайщини, розвитку історії, культури, волелюбного нашого українського народу. На закінчення звертаюсь до вас із такими словами. Дорогі наші випускники, повертайтеся частіше до рідного краю, рідної школи, рідного села. Тут вас люблять, тут вас чекають, тут ваш оберіг, тут ваша колиска, тут ваше коріння, далеке і близьке, тут перше кохання і мамина пісня. Дороги в майбутнє колись і вони завертають. Відчиняться двері, ви рідні побачите клас. Тут вас зрозуміють, розрадять і завжди чекають, бо вчитель ніколи не зможе забути про вас. Колектив учителів школи не говорить вам «прощавайте», не говорить вам до побачення, дорогі наші випускники. Хай завжди береже вас доля, ще раз вас святом, дорогі 11-класники. Щастя, добра і благополуччя вам! Слово для зачитання засідання рішення педагогічної ради від 22 червня 2001 року надається заміснику директора по навчально-виховній роботі Войтовській Любов Вікторівні. Рішення педагогічної ради Новобристанської загальноосвітньої школи 1-3 ступені від 22 червня 2001 року. Заслухавши звіт класного керівника 11 класу Ревеняк Олени Геннадіївни про успішне складання державної підсумкової атестації учнями 11 класу, педагогічна рада постановила, параграф 1, випустити із стін рідної школи і вручити атестати професіональної
навчався в школі. Або ще й краще. Все за мене й краще. Прошу.
школи. Бажаю продовжити навчання, здоров'я, бадьорості, енергії. І... Наталью Володимировну, Надишину Ивановну,
Сейківським, Єркіним, Довгим, Поліщу. Спасибі вам, шановні батьки, за добре відношення до школи і за те, що ваші сьогодні діти отримали атестати по загальноосвітній середній школі. Всього вам самого найкращого. Слово для привітання надається сільському голові Тітаренку Сергію Миколаївичу. Шановні вчителі, батьки, дорогі випускники, всі присутні, сьогодні ми всі знову зібралися в цьому залі на урочисту і хвилюючу подію – свято вручення атестатів нашим випускникам. Кожен із присутніх в залі дорослих теж колись був випускником і пам'ятає свій випускний вечір і ті хвилини вручення атестату. Коли всі погляди звернені на тебе, згадують себе, свій клас, вчителів, свої надії та мрії. Дорогі випускники, цю подію, свій випускний вечір ви теж будете пам'ятати все життя, як і роки навчання в школі, на протязі яких вас виховували, навчали, лаяли та хвалили, соромили та ставили в приклад ваших вчителів. А зараз вони з любов'ю та надією дивляться на вас і вірять, що ті сили та знання, які вони вас вкладали, не пропадуть даремно. Дорогі випускники, ось і настав той час, коли позаду залишається веселе, безтурботне дитинство. Попереду доросле, не завжди привітне і не таке веселе життя, в якому не буде вже шкільних перегляд, розваг, лінійок, зарядок та шкільних оцінок. Тож бажаю вам, щоб усі біди та негаразди обходили вас стороною, щоб ви були здорові та щасливі, щоб збулись усі ваші мрії та надії. Добрий путь вам, випускники! А вам, шановні вчителі, велике спасибі за вашу працю, за сьогоднішніх випускників. І бажаю вам після важкого навчального року добре відпочити в відпустці, набрати сил, здоров'я та терпіння на слідуючий навчальний рік. Успіхів вам у вашій роботі та задоволення від своєї праці. Шановні випускники, прозвенів останній дзвоник, закінчився останній екзамен. Але це не останній екзамен у вашому житті. Життя – це є великий екзамен, який потрібно здати на відмінно, або, як тепер кажуть, на 12 балів. Цей результат ми зможемо оцінити на зустрічі через 5-10 років. А зараз я вам бажаю пройти свій життєвий шлях з високо піднятою головою, гордо пронести звання людини через усі незгоди, які вам можуть зустрітися. Шукайте своє щастя, знайшовши його, підтримайте його міцно в руках. І Бог вам не перебуває. Головне привітання надається першій вчительці, яка перше прийняла її в першому класі на цьому. Шановні батьки, дозвольте мені сьогодні привітати всіх із святом, з радістю святом, тому що ви сьогодні стали дорослими і разом з тим сумним, тому що сьогодні, прощаючись зі школою, ви прощаєтеся зі своїми дітьми. Коли 11 років тому вас привели маленькими, тендітними, батьки за ручку до школи. Вони подарували вам найцінніше – життя, а вам – жити і дарувати життя іншим. Тож нехай завжди, скрізь і всюди, освітлює вашу життєву дорогу полум'я символічного факту в життя. І де ж ви не були, пам'ятайте, що в цьому полум'я життя материнських серце. Щасливої вам дороги! Вітання надається класному керівнику нинішньому, Ременяку Лені Геннадію. Прошу, Геннадію. Дорогі односельчани, дорогі батьки, любі діти, ось і дочекалися ви цього дня, щоб уже вступити в самостійне життя, яке розпочнете ще завтра. Сьогодні ви ще наші діти в школах, в нашій школі.
Ви вступаєте в нове життя, якого так ви чекали, самостійне. То нехай на тої ниві життєві у вас завжди буде хліб і сіль. Нехай не гаснуть посмішки ніколи на ваших милих, лагідних устах. Нехай у всіх вас буде світла доля, а діти ваші радістю для вас. Хай квітам стелиться ваш шлях. Для вас співають щедро солов'ї. Хай щезнуть всі неспокійні турботи, бо все святе творіння оце ви на цій нашій землі. Щасливої вам дороги! І хочу подякувати батькам, які допомагали нам виховувати оцих гарних дітей. Всі вони добрі, працьовиті, мудрі і людяні. І щоб цих рис своїх вони ніколи-ніколи не позбулися. Слово для привітання надається матері двох випускників Кавліченко Галині Борисівні. Переповнену чашу, свіжий Божий подих з красуні весни, всю любов і прихильність нашу адресуємо директору ми. Разом з нами схвильований трішки, як бувало хвилини роздум, проважав він нас поглядом ніжним, добрий наш порадник і друг. Довгий шаг вертаємо до завдання школи. Доцент успішності, сіяти знань, складання розкладу, безсонні ночі, і серце сповнене, любові і страждання. За кожного із нас вмістили лагідні, красиві очі. Спільне життя, веселе, безтурботне, ви створювали нам, шановний добрий друг. Слова подяки, щиро, ніжно вдячні. Ми адресуємо любов'ю зараз вам. Назавжди залишиться у нашому серці, в спогадах, в житті, чуйна, добра, лагідна людина, перша вчителька. Вчителька моя, найперша, найрідніша, пам'ятатиму тебе усе життя. Ти
Ти навчала нас, як в світі жити, і виховувала добрі, світлі почуття. Хай ім'я Твоє повік не згасне, в кожнім серці, що кликала Ти. Шлях життєвий, незважаючи на негаразди, з добрим поглядом Твоїм зуміємо прийти. Дуже спасибі вчителям української мови. Дуже спасибі вчителям української мови, літератури та класному керівнику. Пісні були ми, уважно, не дуже, не розуміли, що під час від неуваги нашої сиве волосся, раніше треба, з'явиться у вас. Та неуваги сиве пробачте, пробачте за те слово неуважне, яке коли... Хімії, фізики, математики. Хто в фізику і математику увійшов як в кімнату, то я не можна так сказати. Та вчитися і далі буде більше знати, і нашу школу буде прославляти. Програму розвитку закладе складує, і буде вчати, а наука світова. Хай сил свої для цього не шкодує, коли у нього мудра голова. Якщо теорія фізична вам відома, закони фізики ви знаєте за те. І дій у світ, і не сидіть удома, вас світова наука буде ждати. Ти знаєш, що є, звичайно, буде мало, щоб полетіти до зірок нових. Тож не даремно вчились ми, читали, щоб було більше вчених світових. Які захоплюючі подорожі ми здійснили на уроках географії і біології. Любить природу ви навчили нас, вели гірськими стежками і дорогами. За це ми вдячні вам повсякчас, шановні географії і біології. Найщиріші слова подяки вчителям історії. Історія, хто тебе знає, де її витоки, де джерело, бо книжок ще нових немає, щоб ті роки застою було. Тож ідіть від роду до роду, самі знайте і людям скажіть всю ту правду, що є у народу, як ми жили, як можемо жити. Сердечне спасибі керівнику ДПЮ та фізкультури. Наш виступ не до війни нас готував. Ми мріємо про мирне майбутнє. Він лише і в нас і душі готував. І вірить, що знає щось своє майбутнє. Та й навики, основи медичних знань, згадяться в минулому житті нам неодмінно. Бо ж більшість з нас програму всіх питань засвоїли на добре та відмінно. Виносимо велику вдячність вчительці іноземної мови. В школі вчили різних мов, навіть вищим став кордон. Стали дітям рідне слово, бути так, привіт, дивом. Іноземна дивна мова, так потрібна зараз всім. Особливо в цих умовах, особливо молодим. Вчителю зарубіжної літератури, спасибі за те, що зробили для того, щоб мову наших сусідів, найближчих, росіян, знали як свою. Вони нас вчили чуйним бути і розуміти все, як є. Розповідали нам про Пушкіна, даруючи натхнення нам своє. Література – це мистецтво слова, в мові – найвищий скарб. Тому її ми знаємо досконало і чудово, що ми митці, а не багаті. Щиро дякую вам, вчителю трудового навчання та малювання, за щедрість вашої руки, за ваші вмілі руки. Ви вчили шити, майструвати, пекти варені, хлібок забити. Без цього, без усього, будь-якої професії не прожити. Ми не сказали, що занадто, вже без уроків сумно нам. Хоча б не важко, як не складно, ми протистанемо всім вітрам.
Проблеми вирішимо недарма. Вивчили нас багато літ. Доведемо, ми учні гарні, були і є на дану миті. Не варто згадувати погане. Сьогодні день для перемін. Ми підемо різними шляхами, зате зійдемось на одній. Це треба слів, цей день не плачу. Не перший крок дорослий світ. Нехай наставники пробачать за помилки юних літ. Нехай для вас завжди сміється веселе сонце вчителі. Спасибі вам від всього серця. Єдині, милі, дорогі. Вчителям букет підношу я, вам спасибі, рідна ви моя, за безсонні ночі і турботи, за довічні вчительські клопоти, за слова, що піднімають з болю, за усмішку, за щасливу долю, і за радість, і знання, за любов, і за міцні знання.